Победа добра над злом. Так оценил выступление Джамала дипломат Сергей Кислица. Заместитель министра иностранных дел Украины считает, что победа певицы – это победа всего крымско-татарского народа и мощный шаг к освобождению полуострова. Это перемога добра над злом. Знаете, багато користувачів соцмереж влучно помітили, як дерево, золоте дерево життя за плечима у Джамали на сцені іронічно, але дуже символічно контактувала з чорними крилами, якщо це було те зла, які використовувалися російським виконавцем. По суті, Джамала стала на сьогоднішній день одним з найефективніших послів України. Якщо ви відкриєте шпальти всіх без винятку європейських газет, всіх без винятку інтернет-видань, ви побачите, як миттєво і потужно кримсько-татарська тема не тільки повернулася на перші шпальти, а як багато видань, по суті, проводять виховну роботу зі своїми читачами про те, що таке депортація. Це є потужний крок на шляху до остаточного визволення кримсько-татарського народу і кримського півострова.